Любі дітки, вітаю вас з Новим роком! І нехай 2019 рік буде для вас щедрим на цікаві плани, нові досягнення та професійні перемоги. З Новим роком! З Новим годом! Щастя вам в новому году і всього самого-самого класного, щоб ваші відео набирали по мільйон просмотрів. Дякую вам за ці півроку, що ми вчилися та гралися разом. Я сподіваюся, цей час не пройшов для вас даремно, та ви щось запам'ятали. А тепер давайте послухаємо привітання від наших медіашкольників та запрошених зірок. Через охорони стояли величезних черг, тому вивлялися за великі гроші з вахтерами, щоб потрапити за лаштунки медіашколи і побачити на власні очі, як майбутні медіа-акули вітають всіх з Новим роком. Ходімо! Подождіть секунду, не знімайте. Я прям на ютубе це все бачу. Доброго дня, з вами Катя Осачі. Сьогодні у нас відкрита зустріч з актрисою серіалу «Школа». Доброго дня, Ірина! Доброго дня, Катя! Що ви хочете отримати цього нового року? Я насправді нічого не хочу, а тільки хочу, щоб увесь світ був здоровий та щасливий. Королева ночі сьогодні точно позані прячу я. Всім привіт! Приходите на мій концерт 31 декабря, там я буду для вас петь. Поздравляю всіх з Новим годом! Или себя. Да, поздравляю себя с Новым годом! Счастья, хороших оценок, чтобы закончилась эта война, чтобы все ездили куда хотели. С Новым годом, с новым счастьем! Скибиди! Я двоюрідний брат Миколая, троюрідний брат Діда Мороза, мегапопулярний джиджо. Та? Я? А що таке? Що я не можу привітати? Що вас? Я теж хочу вас привітати, українці! З Новим! Нас в медіашколі вчили перевіряти, чи справді ця інформація. Ось зараз і перевіримо, чи справді це з дітьом. Да. Желаю всім в новому году оставаться завжди сфокусированими. Поздравляю всех с Новым годом! Счастья и здоровья вам обожаю! Ну, у меня сужик, ну и ладно. Чтобы ваши мечты всегда сбывались, и чтобы вы стремились всегда в жизни своей. Пока! Всегда следите за своей диафрагмой. Не бойся смотреть на мир по-другому. И никогда не заваливайте горизонт. Вітаю з новим уроком. Бажаю вірити в себе і впевнено знайти свою мрію. А твоя яка мрія? А? А яка твоя мрія? Стати хореографом. Швидше. Лівіше. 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 Правіше. Правіше, ще. Та це центр, бачиш? Можеш стати по центру? А добре, от. Ні. Правіше. Нормально. Кажи текст. Який текст? Ти що, тексту не знаєш? Ти текст не вчила? Новий рік – це немов маленька казка. Нехай ця казка подарує кожному надію, виповнення найзавітніших мрій, тепла та ніжності в